Батько наш Бандера, Україна мати. Ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати. Ми за Україну будем воювати. Чоловічий вокальний гурт «Мікс» Хмельницької обласної філармонії підтримав бандерівський флешмоб, який започаткували львівські школярки. Перебуваючи у фестивалі в Польщі, ми замітили, як в соціальних мережах дуже почав розповсюджуватись різні ролики різних колективів з піснею «Батько наш Бандера». І ми, знаходячись там за кордоном, якось прийняли рішення, чому ми також не можемо свій ролик записати, приїхавши вже на свою батьківщину. Професійні вокалісти Андрій Юрченко, Ігор Грінкевич, Андрій Саріков, Олексій Блащук та Руслан Фандуль самостійно розписали ноти та партії, вивчили пісню, вбралися у вишиванки. Для зйомок вибрали локацію – дендропарк Поділля біля найбільшого прапора України в області. Андрій Саріков у флешмобі виступив не тільки як учасник гурту, але й як відеооператор, звукорежисер та режисер монтажу. Просто побачив цей флешмоб цих школярів. І, в принципі, одразу з'явилася ідея в ньому взяти участь. Ну, взяти участь тільки більш професійніше, не просто відкрити рот під чийсь запис, а конкретно взяти записати, свою якусь мінімальну зробити внесення і зробити такий ролик. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Учасник гурту «Мікс» Ігор Грінкевич розповідає, що в коментарях до флешмобу багато хто називає пісню «Батько наш Бандера» другим гімном України. Ми її вирішили теж відродити як національне набуття, щоб всі, хто поважає українську пісню, знає українську історію, вони могли ще раз у цьому впевнитись і переконатися, що Україна – то є рідна держава. Керівник гурту «Мікс» Андрій Юрченко каже, що для них участь у флешмобі була не просто підтримка української пісні, а патріотична акція. Так як пісня повстанська, ми також, і знаючи про теперішні події на Сході, хотіли ще раз подякувати нашим воїнам, які чесно і славно пішли захищати нашу землю від ворогів. Слава Україні!